330 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області завдали росіяни впродовж минулої доби. Ворог атакував 200 безпілотників, накривав з артилерії та завдав від 19 авіаційних ударів по Новоандріївці, Малій Токмачці та Роботиному. В обласній військовій адміністрації повідомили про руйнації 12 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. І більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі розпитає очільника області Іван Федоров. Доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Іване. Слава Україні! Героям слава, вітаю я вас. Чи маєте нові дані щодо нічних обстрілів і яка ситуація на тепер? Чи є повітряні загрози? Чи ведуть вогонь росіяни з артилерії? Майже всю ніч у нас була повітряна тривога з раннього ранку. Ворог здебільшого обстрілював прифронтові населені пункти. Все утро, ніч, ранок ворог обстрілював безпосередньо Оріхів, Малу Токмачку. Ті населені пункти, які максимально наближені безпосередньо до лінії фронту, саме там на сьогодні і за останню добу була основна загроза. Також ворог масовано обстрілює майже всі прифронтові населені пункти. Саме через це є більше, ніж 350 ударів по території Запорізької області. Постраждалі, чи є такі, який їхній стан і які масштаби руйнації? За останню добу постраждалих, поранених не фіксувалося. Що стосується постраждалих в цілому, то, на жаль, вони є. Досі продовжують перебувати в лікарні ті мешканці, які постраждали від масованих ударів кабами ворогом по місту Запоріжжя. На сьогоднішній ранок в нас ще залишається 7 мешканців Запорізької області в лікарні, ті, які знаходяться там вже більш ніж тиждень. Так, звичайно, динаміка є. Наші лікарі рятують людей і мешканці наші виписуються з лікарні. Але ще, на жаль, і перебувають наші мешканці в лікарнях як області, так і міста безпосередньо Запоріжжя. Пане Іване, Запорізька область має стати фортецею. Військові будують другу та третю лінію навколо міст. Це ви вчора прокоментували ситуацію в області. Пов'язано, я так розумію, це з активізацією російських військ поблизу Роботиного. Російські військові готуються до штурмів у районі Приютного Пологівського району. Це повідомлення вже від речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина. Тож, які ще населені пункти можуть опинитися під ударом наземних атак штурмів росіян? І чи проводите ви евакуацію мирного населення звідти? Велике питання. Давайте розкладемо на прості відповіді. Перш за все, з лютого цього року на території Запорізької області відбувалося масштабне будівництво фортифікаційних споруд. Всі ті задачі, які ставили військові нам, цивільні адміністрації військові, то ми виконували в строк і виконували якісно. Це відмічено тією великою кількістю комісій, які перевіряли будівництво фортифікацій на території Запорізької області. Також після того, як була виконана основна задача ще влітку, то ми перейшли до виконання додаткових задач з будівництва фортифікацій, саме оборони міст. І наразі, дійсно, воно продовжується і також буде виконано в строк спільно з військовими. Основні дві мети, чому це виконується. Перше, це наше цивільне населення, майже мільйон цивільного населення, яке перебуває наразі на території Запорізької області, має відчувати себе в безпеці. Хоча масовано ворог розганяє пропаганду про те, що Запоріжжя буде російським і так далі. Це суто пропаганда ворожа. З іншого боку, ми маємо точно захистити наших військових для того, щоб не вони були живим щитом, а щоб бетонні конструкції фортифікації були щитом для наших героїчних військових, які наразі боронять Запорізьку лінію фронту. Це стосується інтенсифікації бойових дій, то тут точно прокоментують кращі військові і зможуть дати більш ґрунтовні відповіді щодо насиченості ворожих військ на тому чи іншому напрямку. Ми фокусуємося в комунікації з військовим трохи на іншому. Ми чітко розуміємо, яка військова частина, який військовий організм потребує більше допомоги, якої саме допомоги вони потребують, яким чином ми можемо швидко закрити їхні потреби для того, щоб доставити і забезпечити їх як засобами розвідки, так і засобами враження, для того, щоб ворог точно не міг вільно пересуватися територією Запорізької області. Ми чітко володіємо інформацією, що наші військові системно, титанічно готуються до будь-яких проявів ворожої активності і
Наша мета – всіляко допомагати. І це не лише наша мета. Мета кожного мешканця нашої держави – всіляко допомагати нашим силам безпеки і оборони. Тож, на цьому треба фокусуватися, коли ми чуємо від військових інформацію про можливість інтенсифікації бойових дій. Але це спрощує і їм службу, і можливість відбивати атаки росіян, якщо поруч немає мирного населення, які можуть стати ціллю для росіян. Тож евакуація проводиться з таких населених пунктів, де є пряма загроза? Наразі ми майже закінчили евакуацію лише з одного населеного пункту Мала Такмачка, там, де було більш ніж 100 мешканців цивільних, які перебували там останні півтора року. З жодного іншого населеного пункту не проводиться примусова евакуація, де із Малої Такмачки. Це просто пропозиція для мешканців переїхати в більш безпечні регіони, тому що цей населений пункт сьогодні під найбільшою інтенсивною атакою ворога. Всі інші населені пункти, якщо у мешканців є потреба, якщо у мешканців є бажання, то, звичайно, ми можемо евакуювати в більш безпечні території, як Запорізької області, так і в цілому нашої держави. Зважаючи на атаки росіян, їхню регулярність, масованість, опалювальний сезон, чи можливо забезпечити теплопостачанням оселі жителів всієї області? Ви днями заявили, що в Запорізькій області може бути відсутнє централізоване електропостачання. Це найгірший чи реалістичний прогноз від вас? Я хочу роз'яснити. Ми як адміністрація, як державна адміністрація, як місцеві адміністрації маємо виходити із найгірших ситуацій, прогнозувати найгірші ситуації, які можуть статися, для того, щоб краще підготуватися до будь-яких викликів, які ворог буде намагатися чинити на території, наближеної до бойових дій. Саме тому ми проводимо велику роботу щодо резервування нашої сфери ЖКХ, це водопостачання і теплопостачання, щодо резервування нашої соціальної сфери, це медицина, освіта, заклади соціальної підтримки. Це наші всі послуги державні, то вони також мають працювати і без світла. Це і адмінцентри, і державні установи, і правоохоронні структури, і судова влада. Все це має працювати і бути готовим працювати навіть у виклику блекауту. Що для цього робиться? Для цього встановлюються додаткові когенераційні установки для децентралізованої генерації. Додаткові генератори, які будуть дублювати один одного, тому що один генератор може працювати 8 годин без зупинки, тому нам треба встановлювати два генератори, якщо ми хочемо, щоб дійсно було забезпечено. Також сьогодні опрацьовуємо можливість працювати на сонячних батареях і закликаємо наших донорів встановлювати нам сонячні батареї, щоб ми це могли робити. Тож, відповідаючи на ваше запитання, я дуже сподіваюся, що не буде повного блекауту ні в Запорізькій області, ні в нашій державі України. Але через призму того, що я сьогодні відповідаю за підготовку до опалювального сезону, то ми точно будемо готуватися до найгіршого сценарію і сподіватися, що він ніколи не трапиться на нашій території. Я вам того бажаю теж. Пане Іване, дякую, що можливість знайшли і час поспілкуватися з нами. Це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.